робили ремонт і знайшли прихований скарб. У будинку на Льва Толстого 5 виявили старовинний напис. Вивіска повідомляє, що на першому поверсі тут знаходилась аптека. Продавали ефірні олії та лікарські трави. За словами істориків та краєзнавців, напис зробили на рубежі 19-20 століть. Пощастило знайти культурний артефакт орендарям приміщення. Бізнесмени планували відкрити кафе і почали ремонт. Знахідка надихнула підприємців змінити назву і концепцію закладу. У приміщенні створять дизайн у стилі Одеси 19 століття. І ми почали трохи робити косметичний ремонт і побачили, що тут у нас штукатурка сипалась, і потрібно було, щоб було красиво, щоб був фасад красивий. Решили трохи її обновити. І коли почали знімати, то побачили ось цю красоту. Я думаю, що в період з 900 по 914 рік, приблизно в цей період, максимально от у нас з'являлися такі, такі магазини. А, такі вивіски в Одесі не новість, їх насправді дуже багато. І краєведи знають, где одна-две буквы вот видны из обвалившейся штукатурки.